ранок, 9 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 31 січня, 1434-й день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. Щойно стало відомо про обшук в Красногвардійському районі. Російські силовики вдерлися до будинків кримських татар. Про обшуки пишуть у соціальних мережах. Ми слідкуватимемо за подіями і розповімо детальніше у наступних випусках «Заман». Суд над 6 кримчанами у так званій справі Хізбут-Тахрір. Засідання має розпочатися за годину в російському Ростові-на-Дону. Сфабриковану справу про так званий тероризм розглядає Північно-Кавказький військовий суд. На лаві підсудних Емір Усін Куку, Муслім Алієв, Вадим Сірук, Інвер Бакіров, Рефат Алімов та Арсен Джепаров. Їх всіх звинувачують в участі в організації Хізбут-Тахрір. Організації, яку Кремль заборонив, назвавши терористичною. До Росії кримчан незаконно етапували ще в грудні, а до того окупанти тримали їх у СІЗО в Криму майже 2 роки. Адвокати підсудних кримчан сьогодні зможуть їх захищати лише дистанційно. Захисники перебуватимуть у будівлі Кримського військового суду у Сімферополі. Саме там буде встановлено відеоконференц-зв'язок із судом в Ростові-на-Дону. Сегодня будем в Крымском гарнизонном военном суде участвовать по видеоконференц-связи. Мы договорились, что на некоторые заседания, которые мы считаем, можем здесь участвовать, и при допросе свидетелей мы также, скорее всего, здесь будем участвовать по видеоконференц-связи. Остальные все заседания будем участвовать в Северокавказском окружном военном суде. Від сьогодні розпочинається розгляд апеляції учасників одиночних пікетів, з яких окупаційна Феміда постановила здерти штрафи від 10 до 15 тисяч рублів. Скарги розглядатиме підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму у Сімферополі. На сьогодні у ньому заплановано щонайменше 4 судових засідань у справах одиночних пікетів. Торік, 14 жовтня, у різних містах Криму на одиночні пікети проти репресії і свавілля силовиків вийшли більше сотні кримських татар. Російських законів вони не порушували, така форма протесту не заборонена. Однак окупанти одиночні пікети об'єднали в один спільний несанкціонований мітинг, і кожному з учасників присудили штраф. Разом ця сума сягнула майже 1 мільйона російських рублів. Шляхи підтримки Криму і кримських татар сьогодні шукатимуть у Європейському парламенті. Сьогодні в його стінках відбудеться конференція, присвячена 4-й річниці окупації півострова. На неї запрошені лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв і заступники глави Меджлісу Ахтем Чийгоз та Ільмі Умеров. Разом з євродепутатами і правозахисниками вони обговорюватимуть ситуацію у Криму з правами людини, методи опору кримських татар російській репресивній машині і допомогу міжнародної спільноти у деокупації півострова. Завершиться конференція спеціальним показом документального фільму «Мустафа». Будемо говорити о том, що треба об'являти бойкот, о том, что Крым обязательно нужно возвращать, о том, что агрессора надо наказывать, и государство-агрессор должно отвечать за все свои незаконные действия. Напередодні Європарламент висловило протест МЗС України. І все через конференцію в його стінках минулого тижня, на якій росіяни представляли Крим як свою територію. А дехто з євродепутатів заговорив про пом'якшення чи навіть зняття санкцій з Кремля. До протесту долучилися і кримсько-татарські громадські діячі. Для євродепутатів вони записали відеозвернення. Когда ваши страны оплачивают счета, выставленные России, эти деньги идут сюда. Когда ваши страны оплачивают счета, выставленные России, эти деньги идут на содержание силовых структур. А они репрессируют нас, крымских татар. Поэтому, когда вы голосуете за снятие санкций или смягчение санкций, вы прежде всего голосуете за репрессии против моего народа. Окупанти тиснуть на Марлена Мустафаєва та його родину 4-й місяць поспіль. Викликають кримчанина до слідчого комітету Сімферополя. Про це телеканал УТР повідомив його адвокат Маммет Мамбетов. Торік у будинку Марлена Мустафаєва російські силовики провели обшук і заарештували його на 11 діб. Причина нібито публікація екстремістської символіки у соціальних мережах ще до окупації Криму. Спецслужби й досі не залишають Мустафаєва у спокої, викликають на допити в рамках дослідчої перевірки. Його адвокат упевнений, кримчанина переслідують за громадську позицію, адже він активно підтримує родини політв'язнів.
В очередной раз приглашают одного из родственников, причем на ваше усмотрение, почему-то следователь говорит, что даже не называет, кто должен явиться. То есть на ваше усмотрение мне еще нужно попросить кого-то из ближайших родственников и знакомых. Ну, я считаю, что это воздействие, в первую очередь психологическое воздействие на человека, который имеет какую-то гражданскую активную позицию. Согласно уголовно-процессуального законодательства, следователь в течение месяца должна была принять решение. У Севастополі окупаційний Гагарінський районний суд сьогодні розглядатиме справу українця Ігоря Мовенко. Його російські окупанти теж називають ледь не терористом, звинувачують в екстремізмі. Ігоря Мовенка російські спецслужби переслідують через проукраїнську публікацію в інтернеті улітку 2016-го. Її вони назвали публічним закликом до екстремістської діяльності. А пізніше того ж року Ігоря Мовенко сильно побили у Севастополі за символіку батальйона «Азов» на рамі його велосипеда. Нападником виявився співробітник поліції, такий собі Володимир Суходольський, який колись служив в українському «Беркуті», а після анексії зрадив у присязі і тепер служить окупантом. Не дивно, що справу про побиття українця Ігоря Мовенка так і не відкрили. Обшуки в окупаційній адміністрації Севастополя. Місцеві ЗМІ повідомили, що силовики увірвалися одразу до двох департаментів – транспорту і майнових і земельних відносин. Очільника останнього Ростема Зейнатулліна люди у формі нібито навіть вклали обличчям у підлогу. А за попередню інформацію, обшуки проводилися в рамках розслідування діяльності Севастопольського автодора. У самій окупаційній адміністрації міста інформацію про обшуки не підтверджують і взагалі не коментують. Влітку очільник Кремля Владимир Путін саме з приводу дорожніх робіт у Севастополі висловився, цитата, «тирять і крадуть». Нові санкції проти Росії будуть десь за 2-3 місяці. Про це заявив міністр фінансів США Стів Мнучин. Нові обмеження будуть стосуватися низки російських багатіїв зі списку кремлівської доповіді. Так міністр відбивався від гострої критики на слуханнях у Сенаті. Демократи і республіканці об'єдналися навколо ставлення до негативного запровадження санкцій ще до 29 січня, так як цього вимагає закон про протидію противникам США. Держдеп теж неохоче, але підтвердив, публікація звіту – лише початок упровадження санкцій. Представника зовнішньополітичного відомства притиснили цього разу конгресмени. На секретних слуханнях підкреслили, нові санкції мають нагадати Кремлю про ціну, який він має заплатити за свої дії, особливо в Україні. В Ірані жінки протестують проти хіджабів уперше за 40 років. У столиці країни Тегерані одразу кілька іранок з непокритими головами видерлися на трансформаторні будки і розмахували своїми хустками, як прапорами. Це перший такий масовий протест в Ірані проти обов'язкового носіння жінками хіджабу з часів революції 1979 року. За появу з непокритою головою у публічних місцях іранкам загрожує арешт. У хіджабах вхід заборонено. Такі правила запровадили для студенток підконтрольної окупантам Таврійської академії, що у Сімферополі. Відтепер на навчання не можна приходити у одязі, який має релігійні чи національні ознаки. Наскільки законний новий дрес-код окупованого вузу у Криму, розбиралися мої колеги. Айше через анексію Криму переїхала до Києва. В Криму вона викладала кримсько-татарську мову у Таврійській академії. Тепер же викладає її в Києві, в Таврійському національному університеті, що через окупацію переїхав на материк. Тут Айше спокійно ходить у хіджабі. І шокована звісткою, що в окупованому Криму, де корінний народ кримські татари, які сповідують іслам, можуть бути такі дискримінуючі правила дрес-коду. Для меня это трагедия, например, потому что это на территории Крыма, для крымских татар, то есть нет воли в их вероисповедании и соблюдении их религии. Анна ж одна зі студенток Таврійського національного університету. Відколи прийняла іслам, носить хіджаб. Тут, у Києві, її вибір сприймають спокійно. І якби їй поставили умову зняти хіджаб заради навчання, дівчина каже, не поступилася б. Это было бы притеснение, если рассматривать Крым, то я бы оттуда просто переехала. Та до такого вибору або релігія, або навчання студентів змушують у Таврійській академії, що в анексованому Криму. На початку січня керівництво видало наказ про вимоги до зовнішнього вигляду студентів. Внешний вид обучающихся должен быть сезонным, без выраженных признаков социального, национального, религиозного или иного различия.
У громадській організації «Кримсос» певні, такі дії кримського вузу – це порушення міжнародного права. Адже ані в українському, ані навіть в російському законодавстві немає жодних приписів стосовно зовнішнього вигляду студентів. Это принятый нормативный акт администрации вуза. То есть это даже не принятый какой-то там закон на уровне в целом Крыма. Да. Первый вопрос, насколько легитимно и может ли в компетенции вообще администрации вуза находится решение таких вопросов. Дискримінація мусульман Криму. Таким вважає нововведення вишу муфтій Духовного управління мусульман України Саїд Ісмагілов. Спочатку пишеться колективне звернення до керівників навчальної установи, де пояснюється саме в чому порушаються їх права. Потім, якщо це не мало ніяких наслідків, звертатися вже в інші інстанції. Саїд Ісмагілов радить жінкам-мусульманкам, яких через вбрання не допускають на навчання, подавати до суду на виш і вимагати скасування дискримінаційного наказу. Вікторія Облязова, Іслям Пінка, Нікіта Проскурін, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман» з Мавілі Мухтаровою об 11-й годині. А зараз ефір продовжить програма «Сабай» з Олександрою Санько. Залишайтеся з АТР.